чому із-за того, що в моєї дитини немає папірця якогось, вона стає другорядною, я не розумію. Ольга Наливайко родом із Чернігова, втім за кілька років мешкає та працює у столиці. Одразу, коли народила сина, стала в чергу до дитячого садочку. Зареєструвалася одразу у 5 закладах. Тоді, пригадує, у черзі була 63-ю. Після впровадження нових правил зрахування до дошкільного закладу, виявилося, чергу посунули. І тепер Ольга 114-та. Коли перенесемо на наступний рік, це буде вже вересень 2020 року, дитині буде 3,2. Я вже 2 місяці маю бути на роботі. Жінка бідкається разом із чоловіком та 2 дітьми, винаймає квартиру. Нещодавно подружжя придбало власне житло у новобудові. Завершити будівництво забудовник обіцяв ще торік у лютому. Втім, терміни зсунули, тепер прогнозують. Заселитися мешканці зможуть щонайменше у червні. А отже, прописати дитину родина навряд чи встигне. Чи потягне чернігівський бюджет, якщо ці ж самі кияни його не наповнюють, оплачувати кожну дитину? Я думаю, що 99% це буде відмова. А от думки батьків у соцмережах розділилися. Більшість вважає рішення мерії правильним. Ті ж, хто не має київської реєстрації, але мешкає у столиці та сплачує податки до скарбниці, обурюються. Кажуть, це суперечить закону. Змістили у кінець черги. Були 46-ті, зараз 92-ті. Що робити? Київ не резиновий, нехай спершу до шкіл та садочків йдуть діти киян, а вже потім – гості столиці. Вступ до садочків призупинили до кінця січня. До таких дій вдалися, щоб батьки мали час змінити або переглянути інформацію в особистому кабінеті електронної черги, розповідають у адміністрації одного із садочків Києва. Директор закладу Лариса Єременко додає, із сотні дітей, які тут навчаються, більшість кияни. Відсоток малюків без прописки дорівнює 10. Відношення до дітей, чи то дитина киянин, чи не киянин, абсолютно однакове. Всі дітки, як можна до дітей по-іншому? Тільки з любов'ю. Тарифи за утримання дитини у садочку для киян та тих, хто вже навчається у садку, не зміняться. Нині батьки сплачують 700 гривень щомісяця. Один день малечі у закладі коштує родині 35 гривень. Цих дітей воно абсолютно не торкнеться. Тобто всі, хто зараховані, всі є, і все для них зберігається так, як було раніше до цього. Це торкнеться ця ситуація тільки тих дітей, які будуть набиратися до дитячого садочка з 1 січня 2019 року. Гроші ходять за дитиною. Таку назву має програма, впроваджена Київрадою торік. Вона передбачає вільний доступ до садочків, передусім дітей киян. Малечу ж без київської реєстрації оформлюватимуть лише, якщо залишаються місця і тільки за гроші. Тобто платити за своїх столиць. Лиця готова, а приїжджі мають сплачувати самі або місцева рада, звідки вони приїхали. За підрахунками, сума становитиме близько 2,5 тисяч гривень щомісяця. У мерії інновацію називають справедливою. Батьки киян платять податки, вони формують бюджет міста Києва. І, звичайно, ми в першу чергу дбаємо про власну громаду, яка формує бюджет міста Києва, яку ми маємо згідно законодавства захищати. Повноцінна програма запрацює у квітні, тож батьки мають час, щоб подумати, як діяти далі: йти у приватні садочки, платити самим або укладати договори із міськими радами. Дар'я Цесарук та Олександр Петровський, 5 канал.